українських народних пісень. Якщо ви знаєте, або якщо не знаєте, то зараз дізнаєтесь. В цьому році виповнюється 100 років з першого виконання обробки Леонтовича «Щедрик». І ми вирішили долучитись до цього і розпочати наш концерт з рідко виконуваних творів Леонтовича з незакінченої опери «На Русалчин Великдень». Це два невеличкі фрагменти пісні русалок. Перший «Ой, гори, ой, світи», і другий «Хай іде на сува чорна хмара». В концерті приймають участь Вікторія Джога, сопрано, Олена Захожа, сопрано, Олена Добровольська, мезо-сопрано, Олександр Ястремський.